також викликало достатньо серйозні обурення. Як це? Яким ви бачите, пані Анно, майбутнє цього 5600? Бо так здається, що фракція також не зрозуміла, як і спікер, називали недопрацьованим цей проєкт. Я думаю, проєкт. Там вже є тисячі правок, і коли до нього дійдуть, і коли його розглянуть, я думаю, що знаєте, як було, пам'ятаєте ті антіахметовські, ви називали два номери законопроєктів, які були прийняті, то там між першим і другим читанням нівелювали все. І де-факто вийшов дуже м'який законопроект. Щодо, ви розумієте, у нас діра в бюджеті. Для того, щоб її латати, не треба запускати ж митницю, не треба запускати нормальну роботу податкової. Треба, щоб платили українці, звичайні українці. Тому на нас вішають ярмо, яке ми всі з вами тягнемо. І допоки ми його тягнемо, на нас будуть вішати його ще раз і ще раз. Але все буде добре. Я тепер буду оптимістично закінчувати. З іншого боку, ляже ярмо і на Ріната Ахметова, який нині сплачує з плюс-мінус 200 доларів за тонну залізної руди на міжнародному ринку 2-3 долари ренти. Підвищиться вона прогресивно, але я так бачив розрахунки приблизно до рівня за нинішніми цінами 18-20 доларів з тонни. По суті, це підвищення в кілька разів. Говорять про те, що акциз на сонячну електроенергію, який, судячи з ваших слів, ви підтримуєте. Я абсолютно підтримую. Чи не є це тут ударом і дійсно підвищенням тиску не лише на простих, але от і на гіпербагатих? Тут немає, знаєте, коли вам платять за один кіловат електроенергії 5 гривень або 5 з копійками, я не знаю, це ярмо на вас, ви ж йому платите. Платники податків. Це платники держава. Податків. А хто? І держава – це хто? Це і ви платите, і я плачу, і всі наші друзі, знайомі, ми це платимо. Я думаю, що, як то кажуть, я не думаю, що Ренат Леонідович дуже збідніє від підвищення рентних ставок або від введення акцизу. До речі, щодо сонячної генерації, він не єдиний такий великий гравець. Є ще китайці. Структури Петра Порошенка. Є структури Петра Порошенка, є брати Клюєв, які де-факто все одно контролюють цей бізнес, і інші бізнесмени. Тому, знаєте, якщо ви хочете і надалі комусь забезпечувати надприбутки, давайте не будемо приймати такі зміни. Якщо ви хочете трішечки відкоригувати ті надмірні тарифи, які були прийняті через певні корупційні схеми і занесення в комітет певних грошових сум, так само, як і до сесійної зали, безпосередньо деяким народним депутатам, про що я неодноразово заявляла і в НАБУ писала, то тут вже інше питання. Тут тиск, питання, знаєте, яке таке двояке. Тиск на олігарха чи трішечки послаблення тиску з нас з вами? Про простих українців. Наскільки ті закиди, які лунають на адресу і Кабміну, як авторів законопроєкту, так і в парламенті, мабуть, головним спікером по цьому законопроєкту є Данила Гетманцев, наскільки є критичні сентенції, думки, які звучать обґрунтованими стосовно того, що підвищення буде стосуватися кожного? Говорять ледь не про підвищення вартості мобільного зв'язку і так далі, і так далі. Це маніпуляції, чи це має місце дійсно в документі? За все в кінцевому результаті сплачує кінцевий споживач. В будь-якому випадку. Хто вам що не говорив, це дійсно так, але Данило Гетьманцев все дуже гарно пояснив, я нещодавно бачила його одне інтерв'ю, він сказав, ви не розумієте, від збільшення податків українцям стане жити легше. Тому це маразм. І, звичайно, ми з вами розуміємо, що підняття плати за ту ж землю, підняття – це все для того, щоб люди просто позбувалися від своєї власності, для того, щоб, тому що вони просто не витягуватимуть. Замотивуватиме продавати цю землю. Звичайно. Рухаємось далі. Власне, ще маємо встигнути про кілька тем поговорити. В нас 10 хвилин.